Національної спілки художників України з 1990 року. У 1986 році закінчив Київський державний художній інститут, нині Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури, графічний факультет, майстерню станкової графіки. З 1986 по 1989 роки працював у графі... З 5 ранку до сніданку працюють. Після вечері знову ходить захід сонця, пишуть териболі. І цього року написали значно більше картин. І виставка ще краща, ніж минулого року. Але це так має бути, бо як я минулого року казав, що ми минулого року посадили деревце, яке за 10 днів вже заполоносило, вже дало свої плоди і дало нам добротні яблука в вигляді творів художників. А цього року воно ще доросліше, воно вкоріняється, тому що вже переходить потихеньку в традиційний проект. І та яблуня, якщо розкриється над цією теребовлею за багато років, то теребовлю будуть знати в усьому світі, будуть смакувати ті плоди духовні, які творяться в нашому місці по всьому світі. Я рахую, що те, що робиться якраз в передвір'ї цього свята Великого 1025-ї річниці Хрещення Русі, що відбувається зараз в теребовлі, це є один такий невеличкий внесок в ту чашу добра і любові, ту причасну чашу для всього людства, з якої мають причащатися справжні люди, справжні християни, щоб нести з собою далі любов і добро поміж всіх.